Jest z nami Taras Nester. Taras pochodzi z Odessy. Przyjechał do Lwowa. Co robiłeś w Odessie? Czym się zajmowałeś? Доброго дня. Я народився тут, у Львові, але знайшлося місце в Одесі, в оркестрі, конкурс, і ми вирішили з дружиною пожити трошки біля моря. І 2 роки жили біля моря. Працюємо в Одеській філармонії. Я граю на гобої, моя дружина грає на флейті. Я перший гобой, вона перша флейта. Ось. Ну і як у всіх, так сталося, що 24 числа, коли почалася війна, недалеко від Одеси прилетіли такі потужні ракети, калібр. От. І самого ранку хата, наш будинок піднявся і знову став на землю. Ну і було дуже страшно насправді. То ми боялися, не то, що боялися, переживали, що ну, як вдома дуже важко було сидіти морально. То ми пішли той день гуляти з нашою собакою, з Надією, гуляти по морю, по березі моря. Гуляли дуже багато годин, тільки на вечір вже якось прийшли додому, ну, відповідно, спалося не дуже добре. От, дуже важко було виїхати з Одеси в цей перший день, бо дуже багато було на заправках, важко було заправити автомобіль. І ну, ми ще день перечекали і вже подивилися на ситуацію і вирішили все-таки їхати додому, тому що тут наші батьки живуть. Ну і в такий час подумали, що добре бути серед своєї родини, фамілії, бути ближче один до другого ближче. Ось. Як ми сюди потрапили? Наш друг Мартин, він є якраз організатором цієї Мартин Ковалко. Ми з ним дуже багато дружимо. Така у нас через все життя ми дружимо. Коли ми грали концерти в Берліні, концерт-хаузі, до прикладу, то він приїжджав до нас і був в нас на концерті. І відповідно, коли ми приїхали, ну один день побули вдома, другий день вдома, але дуже важко сидіти, нічого не робити, читати тільки новини, дуже морально важко. І відповідно ми дзвонилися, і він каже: так, треба тут допомагати. І ми так приїхали сюди. Тут займаємося, приїжджають багато фур, ми розгружаємо, це все сортуємо. От сьогодні неділя, трошки легше, але це все перекладаємо, сортуємо, що, куди, тут, де на Харків, на Дніпро, Охтирка, на Київ. От це просто, можна сказати, що цей склад, він є пустий. Бо в такі гарячі дні ми можемо відправляли 7-10 фур. Великі автомобілі. Оце вже все посортовано і чекає свого відправлення, щоб доладувати цілу фуру. Ось. І ну, стараємося працювати, бути корисним, чим можемо, бо зараз такий час, Україна абсолютно згуртувалася. Це ну, дуже приємно, що я горжусь, що ми живемо в Україні, що ми є українцями, через те, як такий складний час, як ми вміємо гуртуватися і один другому допомагати і працювати на перемогу. Бо всередині в нас відчуття таке, що ми очікуємо тільки перемогу і стараємося робити для того, щоб це сталося. Слава Україні! Героям слава!